Олександр Заришин, ветеринар клубу «Чотири лапи», готується до операції, обробляє операційний стіл. Сьогодні разом з асистентом Юрієм Масловим мають простерилізувати 15 безпритульних кішок. Перед операцією тваринам вводять наркоз та приступають до основної роботи. Тварина фіксується на операційному столі, підготовлюється операційне поле, животик вибривається, обробляється йодоцерін, бетадін, препарати на основі йоду. Після чого проводиться безпосередньо сама стерилізація. Під час стерилізації ми проводимо лазеріогістеректомію, тобто це видалення яєчників та матки. Ми органи не залишаємо всередині. Саму ранку ми обробляємо антисепт препаратом для загоєння ран. Під наркозом очі кішки залишаються відкритими. Після операції ветлікар закапує їх краплями та змикає повіки для того, щоб вони не пересихали. Далі тварини кулять протизапальними препаратами та роблять вакцинацію від сказу. Також кішки б'ється татуювання для того, щоб якщо кішка попаде в клініку, інший лікар знав, що кішка, що тварина стерилізована. Після кішку поміщають в контейнер та відносять до іншої кімнати. Після наркозу тварина відходить на протязі близько години. Це тварина просипається, а від наркозу тварини відходять на протязі 24 годин. Відловлюють безпритульних котів волонтери зоозахисної організації «Фенікс». Ця ідея складається взагалі в тому, що вони допомагають, здав їх кошти, простерилізувати тварин, а ми допомагаємо, власне, відловити, довести, перетримати цих тварин. Від нашої організації та взагалі, як мені відомо, від будь-якої організації зоозахисної в нашому місті підрахунку котів не проводили, адже просто не бачили доцільності цього підрахунку. Але зараз, коли є така велика кількість звернень, то розуміємо, що необхідно ще й підрахунок проводити. Певно, що незабаром будемо про це вже думати. Комунальне підприємство достатньо давно вже співпрацює з цим товариством, починаючи такі їхні приїзди до нашого міста ще в 18-му році, тому що в 19-му, і наразі в 19-му році, вони також, 20-му році, тобто цього, вони також приїхали, працювали з нами, стерилізували в основному більше собак та частину котів. Це було в нас в серпні та вересні цього року, і наразі ми знову продовжуємо з ними співпрацю. За 2020 рік комунальним підприємством «Центр захисту тварин» простерилізовано більше 150 безпритульних котів. Клуб «Чотири лапи» – більше 200. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.